Ну, власне. Одразу розділимо. Формат сертифікатів XPC9 третьої версії. XPC9 – це стандарт MC, в якому, власне, сформульований перший формат сертифікату, яким ми будемо користуватися. Ось. Далі він доріс до третьої версії і розповсюдився усюди. Я буду орієнтуватись на 52.80. Тобто, щоб не платити гроші ANSI за стандарти, можна взяти RFC-шку 52.80. Це профіль сертифікату, там все розписано, абсолютно все. От. І я буду... Спільний наказ Міністерства юстиції та Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації номер 1236/943. Многостраждальний національний профіль сертифікату. Ну, здається, це ще на сайті Ради можна знайти. Там не всі документи Держспецзв'язку можна знайти на сайті Ради. Бувай здорова. Так, отже, як виглядає сертифікат? Це класична підписана структура. Пам'ятаєте, я одразу вам писав. Signed Subsent. Так от, у нас сертифікат. Кодується як послідовність. Я з вашого дозволу буду писати скорочення, виписувати капсом ASN слова, ну, набридає. Тобто це послідовність, яка складається з таких полів. Значить, власне, що треба підписувати? Там десь є дата. Я скорочу. Далі буде просто alg-id. Ось. І, власне, сам підпис. Про особливості цього представлення я вам минулого разу розповідав. У нас у цьому алгоритм вказується лише ідентифікатор підпису. Ну, алгоритм, яким був зроблений підпис. Параметри тут не вказуються. Параметри вказуються у сертифікаті ключа, яким це буде перевірятися. Ось. Підпис класично кодується у бітстрінгу, щоб не залежати від того, чи воно поділяється на байти, чи не поділяється. Ось. Наразі, якщо у вас підпис має якусь складну форму, ну, скажімо, підпис у схемах Ельгамаля – це два числа. Ну, то воно кодується у ASCII як секвенс двох інтеджерів і запихується тут у бітстрім всередину, як просто закодоване значення. Це все прописується у представленні алгоритмів ОСА. Десь наприкінці я вам розповім, як RSA представляється, як DSTU представляється ОСА. Ну, щоб ви мало хочу. Якесь представлення. Про представлення. Добре сказав. Так. Ось. Так, ну, власне, головне для нас воно в цьому полі. Це, власне, ті дані, які ми підписуємо. Що там є? Що там є? Ну, знову таки, це послідовність. От таких речей. Перше поле – це версія, ну і наразі
нас сертифікати третьої версії, вони кодуються як Integer 2. Тобто 0 – це перша версія, 1 – це друга версія. Ось. Оце, ну, контекстний тип 0 тут стоїть, тому що у вас є наступне поле, яке також має значення Integer. Так званий серійний номер сертифікату. Він кодується до 20-байтним інтеджером. Так, погано зробив. Так, вам це не потрібно. Я буду там писати, а тут коментувати. Треба було б навпаки, але. Так, залишіть тут собі. Так, рядків 10. Так. І пишіть комент. Тож, там серійний номер сертифікату. О. Це число ось таких діапазонів. Від 0 до 260 і мінус 1. Ось. О. При цьому, ну, воно хоч пишеться, що воно 20 байтів повинно бути, але якщо у вас буде число, ну, от рівно 260 і мінус 1, то пам'ятайте, там за схемою кодування ще один байт потрібно, щоб його у від'ємні числа не перегнало. Тобто до 21 байта може бути. Ось. Головна вимога, що усіх сертифікатів, які видає даний центр сертифікації, серійний номер повинен бути унікальним. Тобто в межах одного центру сертифікації сертифікати розрізняються за серійними номерами. Да? Ну, власне, номера тому виписує центр сертифікації, так? Щоб гарантувати, що вони унікальні. Далі. Копіюється поле, от яке було ось тут. Зараз його тут нема. То поле з ідентифікатором алгоритму підпису. Навіщо? Тому що винайшли таку екзотичну атаку. Ну, от, скажімо, алгоритм RSA, версія 1, версія 1.5. Він там ідентифікатор прописувався як RSA та алгоритм гешування MD5. RSA та алгоритм гешування SHA-1. Ось. Відповідно, знайшлись хитромудрі люди, які міняли ідентифікатор цього алгоритму, міняли як? Ну, на інший алгоритм гешування, і підганяли геш, ну, на підробку. З тими даними, які були, але іншою геш-функцією, туди ж, і вона якось працювала. Це дуже екзотична атака, але від неї вирішили перестрахуватися, просто включивши ідентифікатор алгоритму підпису у ті дані, які підписуються. Тепер його підробка буде вимагати, власне, підробки підпису в цілому. Ось. Ну, це дійсно екзотично. В RSA 2.0, скажімо, там вже алгоритм гешування – це окремий параметр. Тобто там ти просто його не підміниш. Ось. Тут. Так, добре. Видавець. Той, хто цей сертифікат, власне, опублікував. Ну, зробив і опублікував. Для нас це центр сертифікації ключів, але знову таки специфікація не уточнює, що це повинно бути саме центр сертифікації. Це спеціальний тип name, я про нього пізніше розповім. От. Але що знов таки головне? Якщо у нас серійний номер – це унікальна ідентифікація сертифікату в межах одного центру, то пара полів issuer і serial number – це повинен бути унікальний ідентифікатор довільного сертифікату на планеті Земля. Тобто серед усіх центрів сертифікації, які його видають.
власне, це фактично для сертифікатів XPC9 єдиний гарантовано робочий метод ідентифікації довільного сертифікату. Але він незручний. Чому незручний? Ви побачите, коли подивитесь, як власне виглядає ім'я видавця. Ось. Якщо забігаючи вперед, це просто невизначеної довжини послідовність, невизначеної довжини полів. Ось. І тому для перевірки, для порівняння воно незручне. Так. Термін дії. Значить, профіль описує це як окремий тип даних, але я його одразу собі впишу. Термін дії – це послідовність з двох полів. Початок терміну дії сертифікату. І кінець терміну дії сертифікату. Тобто кожен сертифікат має чітко визначені часові границі свого життя. Так? Тобто ним перевіряти підписи, чи там розшифровувати, чи ще щось робити, можна лише от між цими двома точками часу. Так, далі, власне. Кому належить цей ключ? Так. Також описується як поле типу name, про яке я трохи пізніше розповім. Так, тепер, власне, який ключ тут лежить? Так. Значить, тут знов-таки це окремий тип даних, який просто одразу записує. Значить, що туди вкладається? Там вкладається алгоритм, для якого цей ключ призначено. Нагадую, AlgID – це скорочення від алгоритму Identifier, який мені влог писати. Так? Ну і, власне, ключ. Здається, бід стрінг. Жить. Це все? Це все? Ні. Ще три рядочки. Значить, ось тут, можете собі занотувати, завершується перша версія формату сертифікату. Так, якщо ви десь там знайдете в архівах 30-річної давнини сертифікати версії V1, ось, то вони будуть ось з усіх полів складатись. Ну дивіться, то здається, є все, що нам потрібно. Є користувач, є його ключ, є термін дії, так? Є той, хто власне видає цей сертифікат, так? І чими ключами потрібно перевіряти підпис під сертифікатом. І є унікальний ідентифікатор власне сертифікату, щоб його шукати. Так. Але виявилось, що цього недостатньо. В першу чергу, от зараз я витираю знову і ще один serial number, комбінація цих двох полів для унікальної ідентифікації довільного сертифікату незручна суто з технічної точки зору. Тому у другій версії сертифікату намагались зробити певні інші механізми ідентифікації, включили два поля, як воно там офіційно звуться. Значить, це продовження, так? Іде. Типу унікальний ідентифікатор видавця. Так, я сюди не вміщусь. Ну. Це все один рядок, так? Тобто можна включити певний унікальний ідентифікатор видавця. Так, можна включити певний унікальний ідентифікатор. Так.
користувача. Це знову це implicit. А от тут залишується друга версія сертифіката. Ось. Тобто включити певні, ну, фіксовані ідентифікатори, щоб можна було просто запустити там пошук і знайти у базі за оцим коротеньким ідентифікатором те, що вам потрібно. Але це була спроба невдала. Ось ці методи не злетіли. І наразі, ну, ці поля включаються в опис сертифікату виключно для зворотньої сумісності. Ніхто їх не використовує. Їх більш того, навіть рекомендовано взагалі не кодувати, якщо навіть хтось спробує. Ось. А в третій версії винайшли більш гнучкий механізм. От подивіться, чого не вистачає серед усіх цих полів. Ми з вами регламентні процедури прописували. Якісь вимоги формулювали. Чого не вистачає? Ну, центр сертифікації видає сертифікат ключа. І що? Прописує повноваження. От уповноважень тут нема взагалі. Перша версія сертифікату усі ключі робила однаковими. Ось. Так от, щоб вони з'явились. В третій версії сертифікату ввели спеціальне поле, так зване розширення сертифікату. І це механізм, тобто це довільна додаткова інформація, яку можна включати у сертифікат, для довільних задач. Формат розпишемо окремо. От, ну і тут же, власне, завершується. А, так, щось я не так зробив. Там, здається, так. Кодується окремим тегом 3, щоб не плутати з історичними тегами 1.2. От. Ну, власне, це формат сертифікату. Тут все зрозуміло, але ще раз розповім наразі. Ось послідовно так. І нас буде цікавити ось це поле, що туди включається. Так, щодо імен. Тут у нас поле не наразі не розписане. Я витру це пам'ятаю. Формат поля name позичили зі стандартів поштового зв'язку. Є окремі сушні стандарти про те, як, значить, між собою поштові організації повинні спілкуватися. Ось. І виглядає воно ось так. Ну, я знов-таки наразі формальний опис напишу, а потім, що це насправді так. Значить, це в нас буде однорідна послідовність так званих RDM. Тут я це слово, ну, вже один раз намагався перекласти українською, не зміг. Ну, розрізнювальне, так? Ось. Тобто в нас є певні імена, які дозволяють розрізнити одного користувача від іншого, так? Ось. Як вони виглядають? Це охорідна множина.
званих атрибутів. Ось. А кожен атрибут це послідовність, ну, традиційна для ESM структура. Перше поле це ідентифікатор, що тут закодовано, а друге поле це власне, що закодовано, так? Тобто тут є об'єктний ідентифікатор, який описує, що це за атрибут такий, так? А якості значення, ну, як видно, це що за код? От. Значить, два зауваження. Ні, давайте спочатку. Що взагалі тут відбувається? Так, що це таке? Система поштового зв'язку, ну, є стандарти, вони передбачають, ну, поштові адреси. Так? Країна така, місто таке, вулиця така, квартира така, ім'я таке. От. Відповідно, там у стандарті ім'я користувача це просто набір значень, ключ дорівнює значенню. Так? Тобто щось на кшталт цього. Ну і тут страна така, місто таке, посада така, телефон такий. Там, ну ось, от таких реквізитів там описано більше 60. Ось. Не всі з них використовувані наразі. Ось. Але ну, багатько. І, ну, власне, всі, що там описані, можна використовувати, можна вносити інші, тому що вони визначаються чим? Певним об'єктним ідентифікатором. Імейл, наприклад, у стандарти поштового зв'язку не входить. То для нього вигадали нові ідентифікатори, почали включати напряму сюди. Ось. Тут хоч і написано, що це AnyDefined, але майже усіх атрибутів це value, це якась, ну, якийсь рядок. Тобто тут значить, це тип, який зветься Directory String. Ну, це або printable, або UTF-8. Printable для англійських назв, UTF-8 для усіх інших. Здається, я бачив якийсь екзотичний атрибут, який кодувався не як рядок. Але, ну, знов таки, не рекомендовано так робити. Ну, краще, щоб воно все було рядками. Бо його і на екрані зручно зображати, і користувачу показувати, і було файли виводити. Ось. Друге зауваження. У вас хоча ім'я визначається як множина атрибутів, але в специфікації чітко прописано, що на одне ім'я не більше одного атрибуту. Бо у вас і так тут є послідовність імен. От. У вас, відповідно, в кожному імені дозволяється прописувати лише один атрибут. Ну, атрибут саме ось такої форми. Так. Ну і власне, які в нас є атрибути. Значить, за профілем сертифікату, який прописано у X509, який прописано у RFC-шці, який прописано у СРСному стандарті, є лише два обов'язкових атрибути, які повинні бути у будь-якому сертифікаті. Стандарті вони починаються з 2.5.4. Так, от 2.5.4.2 це атрибут country. Для України він буде виглядати ось так. Тобто країни кодуються за окремим СРСним стандартом, я не пам'ятаю яким, як двосимвольні позначення. Так.
Це все стандартизовано, воно там капсом пишеться, просто Україна це його. Ось. І другий. Так зване common name. 43. О, ні, третій просто. Так, у мене тут щось незрозуміло написане. Ну, я припущу, що то є трійка. Погано було на цих ночі готуватися. Значить, що таке common name? Це неперекладна річ, ну просто звичайне ім'я користувача. Так? Тобто, як я сам хочу себе називати. Тут, ну, взагалі кажучи, певних обмежень нема на те, що є. Ну, тобто, що можна в це поле запихувати. Ось. Але, ну, не вимагається, як це. Ми очікуємо, що коли ми скажемо ось це, типу, а покличте мені common name, то всі зрозуміють, про кого йде мова, і його покличуть. Так. Ось. Навіщо нам ось це? Кожна країна має своє нормативне поле. Відповідно, ви прописуєте в сертифікаті, в межах якого нормативного поля ви працюєте. Ось. Без зазначення цього у вас можуть бути певні нюанси. Тобто, ну, сертифікати, що видані в Україні, у Польщі будуть виглядати зовсім не так, як треба. Тобто їх не можна там використовувати. Ось. Так. Значить, наша національна специфікація, вона визначає трохи інше. Тобто вона прописує більшу кількість обов'язкових атрибутів. Значить, ну, оці два вони обов'язкові. В принципі, значить, до цих атрибутів значить, для видавця сертифікації, тобто ну, для центру сертифікації фактично, ще додаються такі атрибути, як організація. Підрозділ. Що тут ще? Область. Область ж українською, так? Львівська область, так. Місто. І атрибут, який зветься Serial number, не плутати з серійним номером сертифікату. Тобто є спеціальний текстовий реквізит Serial number для користувача. Ось. Стандарти, які визначаються реквізити, вони не описують його значення. Тобто воно просто зарезервоване. А в Україні вимагається, щоб в цьому полі кодувалось ну, для ну, взагалі для всіх. Оскільки видавців у нас це лише юридичні особи можуть бути, то там кодується їх індекс у єдиний державний реєстр чогось там. Підприємців та організацій України, здається, так? Ось. ІДПО. Так. Єдиний же реєстр. Підприємства організації України. А це щось налогове, не пам'ятаю, податкове. Державний реєстр фізичних осіб підприємців, це щось таке. Ну, ось. Я настільки далекий від цього всього. Тобто вона, профіль сертифікату визначає, що в цьому полі потрібно писати UA, дефіс, там 10 чи 12 цифр є ДПУ, там дефіс, ще там 4 додаткові цифри, якщо вони є. Ось. І відповідно для українських сертифікацій ну, можна там більш зручно шукати ось цих центрів сертифікації там, у якихось базах. От. Значить, для фізичних осіб, тобто для кінцевих користувачів, да, кінцеві користувачі не обов'язково фізичні особи. Ну, профіль розрізняє фізичні та юридичні особи, там трохи різна інформація до них потрібна. Так, що значить? О. О. Владелець. Ага.
Значить, там три окремих реквізити для прізвища, ім'я та по батькові. Так? Ну, дійсно, це три окремих реквізити. Тобто у вас може бути комунейм Іван Іванович Іванов. І при цьому окремо нейм Іван, сьонейм Іванов. І там по батькові здається, що то секунд нейм, чи якось інший такий атрибут. Ось, також там кодується. Ви казали, не обов'язково фізична особа може бути? Не обов'язково. Ну тоді, ну це не фізична. Для юридичних просто назва, яка прописується в common name. Ось. Значить, серійний номер. Знов таки, для юридичних осіб це буде ось це. Для фізичних – ІНН. Тобто налоговий номер. Далі те, що в нас є, тобто організація. Підрозділ. Тільки що я помнил це слово. Як должність? Посада. Треба більше спати. Так, ну і те, що в нас було. Усі ідентифікаційні дані, які у вас є, ось. Ну, це вимагається. Так. Додатково до цього всього можна вказувати такі речі, як, наприклад, імейл, телефон, звичайна поштова адреса. Що тут там таке? Тобто. Окремий реквізит для поштового індексу, окремий реквізит для поштової адреси. Ну і тут я вашу реквізиту поставлю велике багатокрапку. Коли ви це, ну, воно кодується, це рядки, вони кодуються в ASN, там звертаються. На екрані, коли ви це будете дивитись, знову таки відкрийте у Mozilla довільний сертифікат подивитись. Ну і ви там побачите, що там буде там. За ім'ям видавця та серійним номером незручний. У вас не визначена кількість таких реквізитів прописана у імені видавця. І кожен з цих реквізитів не визначеною довжиною. Відповідно, ось, воно може при кодуванні приймати довільну довжину. І коли там треба знайти, ну, серед усіх закодованих сертифікатів, ну, це складно. Бо це пошук на невизначених даних. Коли сертифікати створювали, їх створювали в першу чергу для протоколу DAP. Medvedev Directory Access Protocol. Це один з перших, ну і, мабуть, найпотужніших протоколів розподілених баз даних. І там це мало сенс, тому що у DAP-ах, власне, от таким чином зберігаються, ну, гілки доступу до певних підбаз, так, до певних таблиць, до певних ресурсів. Ось. То вони просто взяли існуючу там систему ідентифікації користувачів і включили її у сертифікат, який. А потім воно вийшло за межі ДАПу і вже покотилось по світу, от, ну, власне, в тому історичному виді, який воно прийняло тоді колись. А, ну, в 80-х, напевно, так. Якщо ви відкриєте Шнейера і Фергюсона, це практична криптографія, можна сказати, так? Там є окремий розділ про інфраструктуру відкритих ключів. І вони там ну, буквально відмовляють. Ні, як це?
Тобто вони категорично не рекомендують працювати із сертифікатами X509. Саме через те, що тут дуже складна структура з певною кількістю історичних нашарувань. Тобто можна все це наразі представити певним іншим чином, більш оптимально, так? Але якщо ми бажаємо бути інтероперабельними, якщо ми хочемо, щоб наша система взаємодіяла з іншими системами, які розвинені як в Україні, так і в світі, треба підтримувати цей формат. Ну, бо він усюди. Так? Без нього наразі дуже важко. Не? Так, тут, мабуть, треба зробити знову паузу, бо розширення вони вимагають певного розширення. Так.